Зміна курсу чи передвиборча риторика? Прем'єр землі Саксонія від Християнсько-демократичного союзу Німеччини – це партія консерваторів – пропонує скоротити військову підтримку України. Усе, щоб залатати діру в бюджеті ФРН наступного року. Чому ця заява пролунала саме зараз? І як на неї відреагували християнські демократи? Усі факти в сюжеті Тетяни Логунової. Урятувати німецький бюджет за рахунок України, скоротити військову допомогу Збройним силам на наступний рік, пропонує прем'єр-міністр Саксонії. В інтерв'ю низці німецьких видань Міхаель Кречмер заявив, нині Німеччина переживає фінансові труднощі і повинна заощаджувати. Мовляв, війна все одно закінчиться за столом переговорів. Ми більше не можемо надавати кошти на озброєння Україні для того, щоб ця зброя просто витрачалася. Усе повинно бути пропорційно. Підтримка так, але ми розуміємо, що ми підійшли до межі. Це не перша провокаційна заява німецького політика. Торік християнський демократ обурив і Київ, і Берлін. Запропонував українцям подумати про тимчасову відмову від окупованих територій заради припинення вогню. І від самого початку Великої війни всупереч позиції своєї партії виступав проти постачання зброї Україні. Від початку я висловлювався проти надання зброї і виступав за дипломатичні ініціативи. У мене була чітка позиція щодо цього. І я мушу, на жаль, констатувати, що мої думки підтвердилися багато в чому. Риторика Кречмера – це чиста політика. У Саксонії, якою він керує, дуже сильні позиції проросійських партій – ультраправої альтернативи для Німеччини та лівого союзу Сари Вагенкнехт. Ці дві політичні сили закликають взагалі припинити підтримку України і змусити Київ до переговорів. 1 вересня в Саксонії вибори, які Кречмер, звісно, знову хоче виграти. Бюджетні поради Кречмера почули і в Берліні. Позиція саксонського прем'єра суперечить позиції партії, заявили в Християнсько-демократичному союзі. Політична сила повністю на боці України і не збирається ставити під питання кошти на військову підтримку ЗСУ, закладені у бюджет прийдешнього року. А це, нагадаю, 4 мільярди євро. Кречмера розкритикували не лише соратники по партії, а й представники інших демократичних сил. Ось лише кілька реакцій. Мені огидно, що прем'єр-міністр Саксонії використовує боротьбу українців за виживання для своєї регіональної виборчої кампанії. Українці воюють не тому, що їм цього хочеться, а тому, що не хочуть жити в одній великій бучі, де російська армія вбиває, катує і гвалтує. Позиція фракції ХДС-ХСС одностайна. Ми вважаємо, що Путін захоче вести перемови на рівних лише тоді, коли побачить, що може зазнати серйозної поразки у війні. Україні й надалі потрібна військова допомога від вільного світу. І це не тільки зброя. Протягом 2 років Україна отримає від Німеччини 8 станцій передової хірургічної групи. Це польові операційні, призначені для використання поблизу фронту, з рентген-кабінетом та боксом інтенсивної терапії. Постачить їх німецький концерн «Райнметаль», оплатить уряд Німеччини. Тетяна Логунова, Вячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.